Його прах розвіють над столицею, на Донбасі, і частину відправлять до родини за кордон. На Майдані Незалежності попрощалися із Пітером Фуше, британцем, який на початку повномасштабної війни приїхав в Україну допомагати боротися з російським агресором. Спочатку як волонтер, а згодом як військовий медик. Він склав присягу і долучився до ЗСУ. Пітер загинув на полі бою, про це стало відомо 1 липня. Своїми спогадами про добровольця поділилися його друзі та побратими. Для Пітера було важливо, що він є частиною української армії, саме підписання контракту. І я була в момент підписання поряд з ним в військовій частині. Це для нього був момент приєднання офіційного до народу. Але він каже: ти знаєш, а чому нічого не змінилося? Каже, бо твоє серце, воно вже так прикипіло до нашого народу, що ти є взірцем для будь-якого українця. Він людина, яка справлялася з трьома роботами одночасно, в той момент, як одна людина могла тільки одну робити. І тому він навчався, тренувався з великою завзятістю, а також робив дуже багато в своєму фонді для того, щоб допомогти нам. Тому з часом він навчився і був доволі таки гарним медиком і гарним бійцем. Пітер Фуше був товаришем моєї колеги Ольги Будко. Він називав її «моя українська сестра». Теплі спогади про їхню дружбу дивіться в наступному матеріалі. Ну, це в першу чергу місце символічне для Пітера, тому що він мені завжди казав, що це одне із його місць сили. Кожен раз, коли він приїжджав у Київ, він йшов туди, тому що він вірив, що Архангел Михаїл його захищає. Мої друзі, моя сестра, моя колега, моє брате, слава Україна! Слава нації! Смерть ворогам! Вчора я був британцем, сьогодні я українець. Він полюбив до того чужу собі країну настільки, що вирішив, буде не лише допомагати цивільним як волонтер, а одягне однострій та рятуватиме життя українців на фронті. Те, як він підбирав слова, говорячи про Україну, те, як він не ховав сліз, говорячи про втрати і серед військових, і серед цивільних, те, як він понаїхали і побачили тіло загиблого цивільного, накрите воно було якоюсь ковдрою чи чимось, і він просто зупинився, вийшов і став на коліна перед ним і читав молитву. Я зрозуміла, що це якась особлива людина, і що я маю з нею познайомитися, і що я хочу бути дотичною до того, що він тут робить. Це змінює тебе. Ти стаєш, ти наче відчуваєш себе батьком, і це твоя перша дитина, і тепер це твоя відповідальність. Це дар. Це благословення, це вміння, про яке ти навіть не здогадувався. Я ніколи не рахував точну кількість, тому що це близько 200, яких ми врятували. Важку роботу Пітер вдало розбавляв британським гумором. Часто бійці під час евакуації могли почути від нього щось на кшталт цього. Що сталося з тобою? Це був міномет чи танк? Слухай, як тільки я тебе довезу, одразу ж повернуся і знищу той танк для тебе. І вони часто кажуть: я завтра повернуся, передай хлопцям, щоб зачекали на мене. Я приїду і ми знищимо той танк разом. Знаєш, він завжди жартував, казав: ти мені не дуже подобаєшся, бо ти симпатичніша за мене. Він постійно жартував. Тому в моїй пам'яті він буде таким щирим героєм-жартівником, який знає, коли як пожартувати, який не боїться своїх емоцій, бо він не ховав сліз, коли йому боляче було. Так само, як і коли плакав від радості, Ольга змогла побачити та розділити довгоочікувану зустріч Пітера та його мами. Скільки часу пройшло з нашої зустрічі? 2 роки. 2 роки – це довго, Пітер, знаючи, що ти робиш. Це моя мама. Мій приклад. Пітер завжди казав, що моя мама – найкраща жінка у світі. І я, коли з нею познайомилася, я зрозуміла, чому. Бо настільки
світлої, доброї, відкритої людини з Богом у серці я не зустрічала, мені здається. Настільки сміливої також. Я наче стала свідком чогось дуже особистого, дуже цінного і важливого, і не тільки для них обох, а і для українців також. Родина. Мати одна із перших, хто зрозумів та підтримав Пітера. Та його юній дочці було нелегко відпустити батька. Останнім часом Пітеру не вдавалось додзвонитись до неї та поговорити. Я сказав це через любов до тебе, моя дитина. Ти моє дитя, і я люблю тебе. І хочу залишитися з тобою, але ти в безпеці. А діти, які там, ні, їм потрібен захист. Я сказав, будь ласка, чи зможеш ти пробачити мені, чи зможеш зрозуміти? Будь ласка, спробуй зрозуміти. Вона сказала, їдь, татку, їдь туди, бережи себе і повертайся. Повернись живим, сказала вона мені. Одне із найбільших бажань Пітера здійснилось. Про це стало відомо вже після його загибелі. Дочка почула його через інтерв'ю з Ольгою. Він мріяв. Коли ми переможемо допомагати відбудовувати українські міста. Він мріяв отримати українське громадянство. І я не знаю, якби так можна було дати громадянство посмертно, то мені здається, це для нього була б найвища нагорода. Пітер був зв'язком донорів і військових. Він був тим звеном, який поєднував допомогу і тих, кому вона потрібна. Тому фонд буде продовжуватися допомога, але в якому форматі, як, поки що невідомо, тому що людина, яка може його замінити, немає.